Українські ляльки мандрують світом. 11 січня в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді відкрили міжнародну виставку. На ній представили 82 ляльки в народних костюмах понад 30 країн. Ініціаторами та організаторами виставки стали майстрині лялькарки української діаспори. Це авторські ляльки, які зображені, подаються у традиційних народних костюмах країн світу. Це фактично понад 30 європейських країн. Зокрема, починаючи від північних країн Європи, це Ісландія, Швеція, Фінляндія і так далі, залежуючи півднем Європи. На виставці також представлені ляльки у строях Південної Африки та Бразилії. Проєкт започаткувала Ніна Хаген з Норвегії та Тетяна Золочевська з Німеччини. Поступово вони об'єднали навколо спільної ідеї інших майстринь. До заходу учасниці приєднались онлайн. Сьогодні, ми бачимо культурні надбання, етнонадбання багатьох народів. Авторські ляльки-мотанки знайомлять відвідувачів з народними жіночими костюмами різних країн. Ця дана виставка, вона не просто збагачує нас духовно, вона піднімає настрій і, напевно, робить нас кращими, щоб ми з розумінням, з культурними якимись сприйманнями відносились до інших культур, до інших традицій і розуміли. Виставка триватиме до 31 січня.